Разом із представниками спецпідрозділу «Кобра» знімальна група «Суспільного» піднялась на другий поверх другого під'їзду. Через квартиру номер 13 заходимо до розчищеного від уламків приміщення, де був епіцентр вибуху. Зараз тут знесли простінки і з'єднали три квартири, каже Павло Жуков, командир відділення аварійно-рятувальної служби. Стінові перегородки теж все вбиралось. Розгружались ось ці перекриття нижні. Рятувальники показують укріплені несучі конструкції. Пояснюють, аби не допустити подальшого руйнування, у приміщеннях першого та другого під'їздів встановлено підпірні колони. Спочатку їх встановлювали, укріпляли лицеву частину стіни дворової, а потім вже ось ця внутрішня частина все укріплялася, щоб можна було тут хоч щось робити. Роботу ускладнює те, що будівля стара, каже Павло Жуков. Тут дранка підшита знизу, а зверху пол дерев'яний. І внутрі потолків просто полості такі воздушні знаходяться. Газ розійшовся по всім полостям, тому подорвало все, що тут, де газ мог тільки зайти. Піднімаємось на третій поверх. Тут також суттєві руйнування, показують рятувальники. У квартирах залишаються деякі особисті речі людей. Спочатку було проведення укріплення перекриттів зруйнованих, тому що любе проведення робіт небезпечне для життя. І для початку у всіх зруйнованих квартирах були встановлені укріплюючі балки, укріплено потолочні перекриття. І тоді вже проводились роботи по розчищенню цих приміщень. Розчистили від уламків і квартиру пенсіонерки Людмили Прохорової. Сьогодні вона прийшла до свого помешкання забрати деякі особисті речі. Суспільному розповіла, у будинку близько 3 років тому зробили капітальний ремонт. Нині її оселя, що знаходиться по сусідству з квартирою, де стався вибух, напівзруйнована. Вся мебель валяється. Всі меблі валяються. На кухні кахель разом із цеглою обрушився. Крізь тріщину у стіні бачу небо, дерева. Я від стресу лягла на 12 днів у лікарню з серцем. Зараз Людмила Андріївна проживає у гуртожитку. Каже, днями отримала матеріальну допомогу у розмірі 28 тисяч гривень. Видали разовий овочевий набір. Давали воду. Давали воду, овочі, картоплю, буряк, моркву. Щоправда, я не знаю, хто виділив місто чи ще хтось. Зараз пайки видають? Ні. Ні, нам дали сертифікат на 500 гривень купувати продукти у сільпо. Аварійно-відновлювальні роботи у будинку триватимуть і надалі, повідомив керівник Олександрівського району Запоріжжя Валерій Мостовий. Другий під'їзд, який постраждав найбільше, мабуть, вже там закінчується очищення, все там підганяють машини, контейнери, все туди викладують, що можна, люди там позабирали. Попалення є, в інших під'їздах там світло є, газ в 3-му, 4-му є, зараз думають, як підключити до першого під'їзду газ, там ситуація не така проста, потрібно окремий вхід робити на цей проєкт. Багато тут робіт залежить ще від того, наскільки спроможні мешканці самі тут з'являтися на цьому об'єкті. Того, що хтось працює, хтось в больниці, або по якимось особистим причинам не всі можуть сюди попасти. В суботу тут цілий день будуть працювати люди. Сюди в суботу зможуть більше всього жильців з'явитись, і буде проводитися допомога по виносу особистого майна. Нагадаємо, 28 січня близько 4-ї години ранку у 4-поверховому житловому будинку стався вибух побутового газу, внаслідок якого загинули 2 людини. Пошкоджено 9 квартир. Нині у вцілілій частині будинку є газ, вода, тепло та електрика. 4 лютого депутати Запорізької міської ради виділили 1 мільйон 450 тисяч гривень на розробку проєктно-кошторисної документації та обстеження пошкоджених квартир для подальшого проведення у них капітального ремонту. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.